Сьогодні вранці сталася надзвичайна подія в одеській школі номер 111 на площі Молоді. Під час перерви перед уроком завалилася частина штукатурки зі стелі просто в кабінет, де знаходились у той час і діти, і вчитель. На щастя, ніхто з присутніх не постраждав. Цей факт, який був розташований у засобах масової інформації, ми ретельно перевірили. Хлопець, про якого йдеться під час розмови дітей, також у повному порядку, його оглянули медичні працівники. Кабінет, в якому сталася ця подія, розташований на другому поверсі трьохповерхової будівлі, тому ніякого відношення до стелі закладу, до даху закладу цей кабінет не має. І хочу відмітити, що в цій школі жодних проблем з дахом немає. Його ремонтували нещодавно і він є цілком справним. Чому сталася ця подія, зараз ретельно вивчають спеціалісти. Крім того, діти були переміщені до інших класів даного закладу освіти, і навчальний процес в цій школі триватиме і сьогодні, і завтра також. Нашим завданням є привести до ладу саме цей кабінет, тому вже з завтрашнього дня там будуть працювати спеціалісти, які наведуть лад зі стелею саме цього кабінету, для того, щоб діти могли продовжувати там навчатися.